17 на годиннику в ефірі «Поділля Центр», інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави у сумі понад 72 тисячі гривень обрали працівнику Держгеокадастру, якого підозрюють у неправомірній вигоді. Про це нам повідомила прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. Іншому підозрюваному, а це працівник Держекоінспекції області, саме зараз обирають міру запобіжного заходу. Нагадаю, вчора посадовців затримали під час отримання другої частини коштів, а саме тисячі доларів від керівника однієї з компаній за позитивні висновки за результатами перевірки. Загалом чиновники вимагали від чоловіка 1200 доларів. Голодування на знак протесту проти нового керівництва Хмельницького обласного муздрамтеатру імені Михайла Старицького оголосила актриса театру, голова профспілки Раїса Бортнійчук. Після завершення контракту її звільнили, як вона вважає, незаконно. Каже, не запропонували їй контракт продовжити. Жінку підтримали двоє колег. Сьогодні вони вийшли на Хмельницький майдан Незалежності в знак протесту. Я є тут, тому що я оголосила акцію протесту, соціального протесту у вигляді безстрокового голодування за те, що 31 жовтня зі мною, як з головою профспілки, було розірвано директором театру контракт. З 36 чоловік, у яких закінчувався станом на 31 жовтня контракт, не підписали контракт тільки зі мною. Я голова профспілки. Директор театру Хмельницького обласного музичного драмтеатру імені Михайла Старицького каже, що контрактна основа роботи – це нормальна практика і проблем у цьому не вбачає. Так, вона сьогодні числа з 1 листопада звільнена з театру на підставі тому, що в неї закінчився контракт. Це нормальна процедура, закінчиться контракт, людина звільняється. Ми її попередили вчасно, вона за попередженням не прийшла, ми склали акт, надіслали ці всі документи поштою, вона не отримала. Тобто витримана вся юридична процедура для того, щоб відповідно в кінці місяці був винесений наказ, де було вказано, що вона звільнена з цієї посади. Але крім цього, ми запропонували Раїсі Михайлівні, тому що оголошений на її посаду конкурс на 20 листопада, ми запропонували їй прийти, подати свій документ на конкурс, пройти конкурсну комісію і знову прийти працювати в театр. У 10 дворах хмельницьких багатоповерхівок завершують капітальний ремонт. На 20 прибудинкових територіях його закінчили. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. Скільки цьогоріч виділено з міського бюджету коштів на капітальні і поточні ремонти прибудинкових територій та за яким принципом обиралися двори, в яких вони проводились, у сюжеті Наталі Сідової. Це двір на вулиці Прибузькій 44 та Трембовецькій 51/1, що у Хмельницькому. Зараз тут триває капітальний ремонт прибудинкової території. На нього з міського бюджету Хмельницького було виділено 2 мільйони гривень. Роботи у дворі на Прибузькій 44 та Трембовецькій 51/1 розпочались місяць тому, каже директор фірми-підрядника Олександр Калабан. Як ви бачите, зараз проводиться асфальтування, це вже прокладуємо другий слой, верхній слой асфальту. Да, і я планую, що ми на ці неділі, а може і на слідуючі, закінчимо повністю асфальтування, і в нас залишаться тільки тротуарні доріжки, які будуть укладуватися тротуарною плиткою. У 2016 році з бюджету Хмельницького на капітальний ремонт дворів виділили 4 мільйони гривень. Минулого року освоїли 22,5 мільйони, каже начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міськради Василь Новачок. В середньому на капітальний ремонт однієї прибудинкової території йде мільйон гривень. Цього року маємо 26,5 мільйонів. За ці 26,5 мільйонів плануємо відновити близько 30 прибудинкових територій. 20 ми вже зробили, частина зараз ще в роботі. З кожним роком ми все більше викладаємо коштів на капремонт і все менше на поточний. Цього року на поточний було виділено 4 мільйони гривень, а в 16-му близько 20. Мешканка третього під'їзду Прибузької 44 пані Тетяна ремонтом у дворі їхнього будинку задоволена. Задоволені
і бажаємо, щоб ще вони щось нам попідробляли. Мешканка другого під'їзду цього ж будинку, вхід до якого не з двору, а від дороги, Раїса Гага, каже, що ремонту потребував не двір, а прибудинкова територія першого і другого під'їздів. От наше подвір'я, ями, коли йдуть дощі обільні, по три, по чотири дні, в нас озеро стоїть. Ту сторону так, гарно зробили, а нам чому не роблять? Де саме капітально ремонтуватимуть двір, вирішують після осіннього огляду будинків, каже Василь Новачок. Вибираємо ті, які є найбільш критичними. То або дуже погане відведення води, просто стоять величезні калюжі і вода нікуди не відводиться. Або відсутність вже повна несущої здатності основи, тобто суцільні тріщини, ями, які вже неможливо латати поточним ремонтом. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, новини Поділляцентр. До кінця року в Хмельницькому з'являться дві нові розумні зупинки. Про це повідомив заступник міського голови Андрій Бондаренко. Зупинку з будованими електронним табло, USB-входами та камерою відеонагляду інвестори встановлять на двох локаціях – Оазис та вулиця Панаса Мирного. По камерам бачить оператор, який нам встановлював зупинки, інвестор, як працює, чи дотримується графіків руху. Так само бачить і наше управління транспорту за допомогою програми, чи вчасно приїжджають транспортні засоби. Як я вже казав, контроль за допомогою розумних зупинок дав нам можливість більш дисциплінувати перевізника. І як я вже казав, саме от на підставі цієї роботи ми визначилося з розірванням договорів. Пасажир звикає до графіку, пасажир приходить на зупинку вже в той момент, коли він знає, що в цей час буде тролейбус чи маршрутка. Андрій Бондаренко додає, міська влада створює алгоритм переходу на великогабаритний транспорт. Це має зменшити кількість малих маршрутних таксі з наступного року. Є доручення міського голови, в нас же на виході програма, алгоритм переходу заміни маршруток на великогабаритні автобуси, ми його скоро представимо громадськості. Ну і ще раз хочу зупинитися на тому, що ми розпочали процедуру придбання в лізинг великих автобусів. Ну, принаймні, зараз ми говоримо про 15 одиниць транспорту. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 19:00. Побачимось!